Полудень в Україні. Говоримо про події першої половини дня. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Проект бюджету на наступний рік сьогодні розглядатиме Верховна Рада. Не зволікати з цим питанням напередодні депутатів закликав прем'єр-міністр. А сьогодні перед засіданням парламенту Володимир Гройсман разом з президентом завітали на зібрання фракції БПП. Відомо, що обговорювали саме кошторис країни. Які шанси, що сьогодні бюджет таки ухвалять, запитаємо в нашої Олени Зоріної. Олено, вітаю тебе. То як налаштовані депутати після зустрічі з Порошенком і Гройсманом? Олю, ну, власне, у Верховній Раді панує робоча атмосфера, і депутати сподіваються, що питання бюджету закриють до кінця їхнього робочого дня, тобто до 6-ї вечора. Вірять, що не засиджуватимуться із документом, як це буває за традицією, до ранку. Хоча у профільному комітеті вже зізналися цю ніч, не спали, готували кошторис до розгляду. Засідання закінчилося біля 4-ї ранку комітету. Він схвалив 2.57 зміни до бюджетного кодексу, в 4 приблизно там власне проект бюджету на наступний рік. Збільшилися видатки по освітній субвенції, по медичній субвенції. По медичній субвенції, до речі, це майже 6 мільярдів гривень додатково між першим і другим читанням. Анонсовано президентом підвищення мінімалки до 400. Поки що бюджет обрахований на основі 3724 гривні. Бюджет достатньо збалансований станом на зараз виглядає. Наші поправки були враховані. В нас нема підстав сьогодні не підтримувати цей бюджет, оскільки і на кіно кошти виділені. Зранку до парламенту завітали президент і прем'єр. Вони взяли участь у засіданні про президентської фракції. Говорили, звісно, про бюджет. Хочу сказати, що до бюджету обранці мають ухвалити зміни до бюджетного і податкового кодексу. Це, власне, ті документи, які вкажуть на джерела наповнення кошторису. Вони наразі, за словами спікера, не підготовлені до кінця. Бюджетний кодекс уже є готовий. Податковий ще готується комітетом, і ми зможемо під час проміжку, які в нас будуть між законопроектами, переносити законопроекти соціального характеру для голосування. І от буквально кілька хвилин тому депутати зробили перший крок до продовження мораторії на продаж сільськогосподарських земель. Відповідний законопроект включили до порядку денного, а от нашумілий документ, що передбачає звільнення керівників антикорупційних органів, зокрема САП і НАБУ, депутатами не встигли ще вчора зареєструвати, як сьогодні зняли. Наразі обранці пішли на перерву і вже після мають взятися за бюджетні питання. Оля. Дякую, Лін, тобі за подробиці. Це була Олена Зоріна з парламентськими новинами. Ультиматум від президента. Петро Порошенко закликав депутатів зареєструвати у Раді законопроект про створення антикорупційного суду. Якщо вони цього не зроблять до початку наступного тижня, президент внесе власний проект, написав глава держави у Фейсбуці. І додав, що старий законопроект про антикорупційні суди з порядку денного треба виключити, як це рекомендувала Венеційська комісія. Забезпечити незалежність НАБУ та спеціалізованої антикорупційної прокуратури закликали українську владу в МВФ. Про це йдеться в офіційній заяві на сайті організації. Голова Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард наголосила, що глибоко стурбована останніми подіями в Україні. І вони можуть зірвати процес створення незалежних інститутів боротьби з корупцією. А це ключова вимога як західних партнерів, так і українського суспільства. Раніше підтримати антикорупційні органи закликав українську владу і Світовий банк. Без втрат минула доба на сході України. Російські наймиці майже 30 разів відкривали вогонь по позиціях сил АТО. З великокаліберних мінометів обстрілювали Новолуганське і Луганське, з гранатометів – околиці Травневого та Новоолександрівки. А з піхотного озброєння противник вів вогонь біля Лобачевого і Станиці Луганської. На Донецькому напрямку під вогнем ворога опинилися підступи до Водяного і Старогнатівки, а по захисниках Широкиного загарбники гатили з танка. Передмістя Авдіївки ворог поливав з усього наявного арсеналу піхотного зброєння та мінометів.
Сьогодні набирає чинності закон про захист бізнесу від тиску силовиків. Напередодні текст документа опублікувала газета «Голос України». Тож відтепер правоохоронці, які приходять із перевірками до представників бізнесу, мають усе фіксувати на відео і обов'язково долучати до обшуків адвокатів підприємців. В уряді переконані, що цей закон пожвавить ділову активність в Україні. У Миколаєві невідомі намагалися захопити міський ринок. Вранці близько 20 озброєних чоловіків зі стріляниною, світло-шумовими гранатами виламали двері до адмінбудівлі і вдерлися у приміщення. На місце прибули кілька нарядів поліції та нападники забарикадувалися в адміністрації, тож правоохоронцям довелося штурмувати будівлю. Усіх їх затримали, вилучили помпові рушниці і пістолети. Зброю відправили на експертизу, а обставини нападу з'ясовувала слідчо-оперативна група. У поліції Харкова з'ясовують причини вибуху автомобіля, за кермом якого був правоохоронець. За попередніми даними, під заднім колесом Тойоти був встановлений вибуховий прилад. Сталося це напередодні. Прогриміло одразу, як машина рушила з місця. У водія незначні поранення. Подію кваліфікують як замах на правоохоронця. Справу про смертельну ДТП у Харкові слідчі обіцяють передати до суду у другій половині грудня. До неділі в поліції планують завершити останні експертизи. Потім справу передадуть на ознайомлення підозрюваним. Нагадаю, 18 жовтня у Харкові «Лексус» на перехресті врізався у «Фольксваген» і влетів у натовп. П'ятеро людей загинули на місці, і ще одна дівчина померла в лікарні за тиждень, так і не утямившись. Зараз водійка «Лексуса» Олена Зайцева і водій «Фольксвагена» Геннадій Дронов під вартою. У відношенні учасників аварії проведено психіатричну, наркологічну та хімічно-токсикологічну експертизи. Згідно з висновками досліджень в організмі водія автомобіля «Лексус» виявлені речовини, що містять кодеїн. На теперішній час вирішується питання щодо виділення матеріалів в окреме провадження стосовно діяльності автошколи, де проходило навчання фігурант по кримінальному провадженню Зайцева. Чотири сільські лікарні на Черкащині зустріли зиму з холодними батареями. І якщо ФАПи ще якось працюють, то робота амбулаторії фактично паралізована. А усе через конфлікт медиків з газовиками. Плюс сім. Завідувач сільської амбулаторії Телепиного перевіряє термометр у кабінеті. Запевняє, сьогодні тепліше. Та іноді температура падає до нуля. На крапельниці до денного стаціонару сюди щодня приходять по 5-10 пацієнтів. Та за таких умов вони не те, що не можуть вилікуватись, а й ризикують захворіти ще дужче, каже медсестра. Ходю, шукаю по всьому цій амбулаторії ковдри. Одіваються, так люди приходять в одежі, оцю ковдру, пожалуйста, лежить. Так пальто на себе накидають і так і лягають. Офіційно опалювальний сезон у Кам'янському районі стартував ще 14 жовтня. Але котельня амбулаторії у Телепиному й досі не працює. Через холод тут неможливо ані аналізи провести, ані інструменти стерилізувати. Додаткових навантажень стара електропроводка просто не витримує. Зараз дуйчик нагріється, піде працювати. Кінець. Сухожаровий шкаф відключився, дуйчик відключився, світла нема. Все, нагрілися. За півтора місяця в амбулаторії Телепиного було тепло лише добу. 24 жовтня, не дочекавшись газовиків, працівники закладу самотужки подали паливо на котельню, розповідає завідувач. За що отримали штраф майже 300 тисяч гривень. Пломби в той час не було. То ми це так і затопили. А 25 числа вже приїхали з газової служби і поставили пломбу. Така ж ситуація із теплом ще в трьох сільських ФАПах району. У нас проплачено і за включення. Ліміти є, заборгованості нема. В котельні чотирьох закладів не розпломбовані були по сьогоднішній день. У районній газовій службі кажуть, з підключенням зволікало керівництво райлікарні. Мовляв, заява від них надійшла із запізненням. Але тепло не змогли подати. У фельдшерсько-акушерських пунктах нікого не знайшли. 25-го пройшла оплата за відновлення. Виїхали на місце 25-го зразу. Ну, бо виїхали і нікого не знайшли там. Це ж теж може бути. З півтора місяця? Від учора тепло у ФАПи пішло, а от з амбулаторією поки що не склалося. Спочатку треба заплатити 400 гривень за те, що 25 жовтня газовики відключили амбулаторію від тепла. А тепер знову підключать. Штраф за самовільне опалення амбулаторії планують стягнути з медиків вже через суд. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер», Черкаська область.
Як позбутися енергозалежності і не платити за газ та електрику, знає герой нашого наступного матеріалу. Житель Запоріжжя збудував повністю автономний дім, який живиться лише від сонця. Наші кореспонденти навідались до винахідника в гості. До будинку Олега Павловського не підведені ані газ, ані електрика. Примхи цивілізації родині замінюють ось ці прилади. На даху – сонячні батареї, на стінах – сонячні колектори. Чоловік розповідає, до енергонезалежності підштовхнула звичайна бюрократична тяганина. Ну просто к ним ходити ні туди не хочеться. Більше 100 тисяч гривень треба, щоб підключити газ до дому. Далі електричество теж. Підключати було складно, коли ще не оформлено дім, землю було... Ну, взагалі невозможно його підключити. Усі ці прилади чоловік змайстрував сам. Ще кілька років тому почав із сонячних батарей. Тепер, жартує, віялові відключення для його сім'ї не страшні. А влітку, каже, навіть не знає, куди подіти залишок виробленої електрики. У мене якби все працює, ні від кого не залежить. Навіть у сусідів ночі світ не горить на вулиці. У мене дім по периметру освітляється. Завдяки сонячній енергії в цьому будинку ще й дуже затишно. Тепло виробляють ось ці нехитрі колектори на стінах. Зроблені вони зі звичайних алюмінієвих банок. Собівартість такого приладу – 2000 гривень. А економія – десятки, каже Олег. Вниз у нас воздух холодний, знизу кімнати заходить. Тут він нагрівається сонячними лучами по баночкам. Вверху він... Весь гарячий воздух збирається в одно, і вже гарячий воздух заходить до нас в дім. Зимою гріє, нагрівається до 95 градусів. Олега Павловського вже давно всі називають «самоділкін». І це прізвисько його не ображає. Він все може починити, все може зробити. Не так, як інші мужі там розетку не можуть починити. У мене є такі подруги, які викликають мастера, щоб починили розетку. У планах запорізького «самоділкіна» – змайструвати ще кілька таких колекторів, аби сонячне тепло обігрівало в будинку й підлогу, а на подвір'ї звести вітряк. Тоді, каже Олег, можна буде виробляти електрику не лише від сонця, а й від вітру. Даніїл Снісар, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер». На Буковині правоохоронці впіймали браконьєра. 38-річний чоловік із прикордонного селища Красноїльськ не один рік полював на диких звірів. А спіймали його лише після того, як місцева жителька поскаржилася, що в її автомобіль влучила куля. У будинку мисливця поліцейські знайшли шкури диких тварин, роги та копита. Тренувався чоловік у власному дворі, спорудив навіть спеціальну мішень. Тепер йому загрожує до 3 років тюрми. Від того будинку до лінії державного кордону це буквально 2 кілометри, можливо, максимум, може і менше. Звичайно, що це велика загроза, тому що він полює в прикордонній смузі, де прикордонники несуть службу, а нарізна куля від нарізної зброї, відстань польоту дуже велика, від 1 до 3 кілометрів. Ворота країни розбиті, обдерті, іноді навіть без туалетів. Такий вигляд мають українські КПП на західному кордоні. Хоча саме їх першими бачать іноземці, коли в'їжджають до України. А нещодавно побачив і голова МЗС. Картину назвав тотальним жахіттям. Пункт пропуску «Ужгород» на українсько-словацькому кордоні. Розбита дорога, зруйнована адмінбудівля за парканом. Біотуалети, де навіть руки не можна помити. Це те, що бачать люди, в'їжджаючи до України. Все починається з туалету, як говорив професор Преображенський. Да? Вот. Зайдіть, де тут туалет? Туалету нету. За стан пунктів пропуску відповідає митна служба. Чиновники кажуть, упродовж багатьох років у бюджеті не було грошей на реконструкцію. У 2013-му пощастило виграти європейський грант на ремонт КПП «Ужгород». У пункті пропуску навіть плакат повісили. Щоправда, написали, що роботи повинні завершитися ще наприкінці 2015-го. Зірвав план підрядник. Це товариство з обмеженою відповідальністю «Укрвторресурс». І вони розпочали реконструкцію, їм було виплачено аванс. Вони не справилися з часовими параметрами реалізації проекту. Закарпатська митниця виділила фірмі 12 мільйонів гривень авансу та провела роботи приблизно на 4 мільйони. Решту грошей повертати не хоче. У прокуратурі відкрили справу. Йдеться про суб'єкта підприємницької діяльності,
який, ймовірно, заволодів грошима, призначено будівельно-технічну експертизу. Без результатів цієї експертизи ми не можемо рухатися, в принципі, дуже по цій справі. Ми зв'язалися з цією фірмою, але від коментарів там відмовилися. А тим часом терміновий ремонт потрібен ще на кількох пунктах пропуску. Міністр закордонних справ України побував на КПП «Лужанка» і був приголомшений. Це, звичайно, тотальний жах. Що ми бачимо з угорської сторони, повністю облаштований. Один погляд на те, що робиться у нас, і те, що робиться там, це реальна проблема. На митниці запевняють, що реконструкцію пункту пропуску «Лужанка» проведуть за найближчі 2 роки. Що ж до КПП «Ужгород», то обіцяють усе полагодити уже у 2018-му, якщо кримінальна справа не завадить. Марина Коваль, Поліна Спасенко, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. ЄС висловив серйозну стурбованість намірами Дональда Трампа визнати Єрусалим столицею Ізраїлю. Верховний представник ЄС Федеріка Могеріні наголосила, що позиція Брюсселя в цьому питанні залишається незмінною і закликала вирішувати питання щодо статусу Єрусалима винятково шляхом переговорів усіх сторін. Кілька держав уже виступили з вимогою скликати екстрене засідання Ради безпеки ООН щодо ситуації довкола Єрусалима. Запланована зустріч може відбутися вже завтра. Світові політики занепокоєні заявою Трампа, адже міжнародна спільнота не визнає суверенного права Ізраїлю на Єрусалим. Статус столиці трьох релігій – одне з найгостріших питань у відносинах між Ізраїлем і арабськими сусідами. Ну, а в деяких країнах заява Трампа викликала навіть протести. Кілька сотень людей вийшли під стіни генконсульства США у Стамбулі. Мітингарі скандують антиамериканські та антиізраїльські гасла. Схожа ситуація у лівійському місті Сайда. Щоправда, протестувальників там значно менше. Палестинці своє невдоволення висловили без галасу. На знак незгоди у Віфлеємі загасили різдвяні вогні. Черговий російський авіаудар по сирійській провінції Дейр-ез-Зор забрав життя щонайменше 24 мирних жителів. Серед загиблих – 4 жінки і 10 дітей. Про це повідомляють спостерігачі сирійського центру моніторингу за дотриманням прав людини. Операція російських сил у Сирії почалася в 2015-му. Москва підтримує президента Башара Асада і допомагає йому протистоянні з сирійською опозицією. Лісові пожежі в американській Каліфорнії дісталися голівудських пагорбів та елітних житлових кварталів. 4 маєтка згоріли вщент, ще з десяток у зоні ризику. Зокрема, зачепили виноробні приміщення мільярдера Руперта Мердока. Приборкати вогонь намагаються тисячі пожежних. Втім, поки що марно. У вогні понад 20 тисяч гектарів лісу. Напередодні влада оголосила в регіоні надзвичайний стан. Із зони лиха евакуювали близько 40 тисяч людей. Екстремальні екскурсії відтепер пропонують у столиці Венесуели Каракасі. Іноземцям і місцевим показують не три міста, а ще вулиці і площі, які зазвичай відбуваються сутички з поліцією. Тільки від літа в протистояннях мітингувальників і силовиків загинули 110 людей. Про небезпечний туризм далі Дмитро Євчин. Вбивства, викрадення людей, грабунки – це найнебезпечніший район столиці Венесуели Каракаса. Статистика смертності тут, як у зонах збройних конфліктів. Утім, від туристів немає відбою. Іноземці та жителі інших регіонів Венесуели приїздять, щоб побувати в нетрях і побачити місця зіткнень мітингувальників з правоохоронцями. Без сумніву, саме небезпека відлякує людей. Але якщо туристи об'єднуються у великі групи, ризики мінімізуються. Тільки так ви можете краще пізнати Каракас. Поліцейські приїздять сюди тільки захищені бронежилетами. Рівень бідності такий, що люди змушені шукати наїдки на смітниках. Побачити життя за межею пропонують близько 10 туристичних компаній. Вони збирають групи не менш ніж зі 150 людей. Вважають, чим більша група, тим менший ризик потрапити до рук бандитів. Міські маршрути – це те, що ми хочемо популяризувати. Під час таких маршрутів туристи зможуть побачити геть усе – архітектуру, пам'ятки, бідні квартали міста. Так, за страх не платиш, але я почуваюся захищеною, тому що нас багато. На мою думку, великі групи додають впевненості та комфорту, коли ти збираєшся в такі нетрі з дорогою камерою. За статистикою, в Венесуелі відбувається більше 3 вбивств за годину. Торік країна була другою за кількістю вбивств у світі після Сальвадора. Соцдослідження показали, зі 100 тисяч громадян 140 гинуть від куль чи ножових поранень у нетрях або під час політичних протестів.
У мене відчуття, що я живу в умовах війни. Ми мешкаємо в місті, якому точно бракує заходів безпеки. Дуже часто мене охоплює страх. Ми не можемо просто попити каву в бістро, як це роблять люди в інших містах світу. Гіди Каракоса мріють показати туристам статую та будинок героя боротьби за незалежність Симона Болівара і розповісти його історію життя. Однак наразі існує попит на екстремальні екскурсії. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер». Світлове шоу у хмарах. Австралійцеві Джефу Гріну вдалося зафільмувати електричний мегашторм. Спалахи посеред неба, ймовірно, спричинив тропічний циклон Далія. Він охопив усе західне узбережжя Зеленого континенту. Саме така погода і природні явища характерні для сезону дощів в Австралії. Там саме зараз починається літо. Найбільше у світі літак амфібію допустили до польотів. Великогабаритний AG-600, сконструйований китайськими інженерами, пройшов усі тестові випробування. На сьогодні аналогів йому немає. Сам літак завдовжки 37 метрів, а розмах крил – майже 40. Він здатен підняти в небо за раз 370 тонн води. 12 тонн може забрати лише за 20 секунд. Такі судна стануть у пригоді для порятунку на морі та ліквідації лісових пожеж. Компанія-розробник вже отримала замовлення на 17 таких амфібій. Прем'єр Британії Тереза Мей запалила вогні різдвяної ялинки на Даунінг-стріт, вулиці, де розташована її резиденція. Участь у святковій церемонії взяли троє школярів. Вони перемогли у британському конкурсі різдвяних привітань для очільника уряду. Після того, як ялинку запалили, на Даунінг-стріт заспівав дитячий хор. Святкове дерево для Терези Мей виростили у Уельсі. В конкурсі брали участь 200 заповідників. Різдвяна ялинка засяяла і біля Капітолія. Запалив вогники цього року 11-річний Рідлі Брандмайер з невеличкого містечка у Монтані. Хлопця обрали для цієї церемонії за неймовірну силу духу. Рідлі через нещасний випадок лишився інвалідом, але не відступив перед труднощами. Він активно займається спортом і громадською діяльністю. Тож право запалити різдвяні вогники на головній ялинці країни дісталося саме йому. Цьогоріч зелену красуню за вишки 24 метри на Капітолійський пагорб привезли за тисячі кілометрів з Національного парку Кутаней. Перший в Україні фестиваль ілюмінації покажуть у столиці. Арт-об'єкти для нього звозили з різних країн світу. До новорічних свят глядачам презентують 37 світлових скульптур. Зараз над монтажем конструкції працює ціла команда фахівців. Анастасія Старовойт вже знає, що з того вийде. Саме в цій частині цеху монтують інсталяції для фестивалю. Обтягують гірляндами, неострічками, з'єднують між собою деталі складних конструкцій. Ось це, наприклад, майбутній павлін. Це тільки 10% готово. Тобто ззаді кожне перо ще буде обтягуватися по подібній технології, стрінгами, і буде основання хвоста зеленим, переходящий в синій, а потім в золотий. Опять-таки, виходить градієнт, як у павліна. На створення одного такого арт-об'єкта потрібно в середньому кілька днів і ціла команда фахівців. Враховують найменші деталі, застосовують різні технології. Це нова технологія по производству силиконової такої сітки. Ми її використовуємо на інсталяціях для приобретення специфічного виду. Воно виглядить як заледеневше стекло. Тобто це дуже передає виду такого зимнього. А ось у цьому сквері вже встановили частину готових інсталяцій. Загалом їх буде майже 40. Деякі привезли з-за кордону, де світлові шоу – часте явище. Якщо взяти подивитися в історію, як в Китаї, як в Дубаї проводяться фестивалі світла і світлових ілюмінацій, то туди приїжджають люди десятками мільйонів тільки подивитися на це диво. Я думаю, що це цікаво для наших людей. Тому ми спробуємо цей перший. Нам вдалося переговорити з французами, з греками, з поляками і з чехами. Вони дали свої роботи, і це вже приємно. І от ми відкриємо двері перед Святим Миколаєм, покажемо це диво. Фестиваль стартує за 9 днів, а в організаторів вже є плани на новий 2019 рік. Кажуть, виготовлятимуть свої українські гірлянди, щоб світла в українців було ще більше. Життя – це не тільки праця, це ще й емоції. І от саме в переддень Різдва, Нового року, якраз дива, де світло об'єднає людей і несе світло і радість. Анастасія Старовойт, Володимир Дєдов, новини, телеканал «Інтер». Із побажанням світлого і радісного четверга я прощаюся до вечора. Побачимось о 17:40. Щастя.